Англієць Річард Гріф відвідує Івано-Франківськ впродовж 12 років. Каже, йому подобається це місто і Україна загалом. Три тижні тому на руці зробив тату у вигляді тризуба. Сьогодні приїхав кувати елементи лавки. 15 років тому був час у моєму житті, коли я був на перехресті. Я був дуже хворим і не міг працювати. Саме ковальство стало для мене своєрідним методом лікування. Кую все, що завгодно. Меблі, столи, стільці, навіть середньовічні обладунки та озброєння. 18-річний Нейтон Споркс займається ковальством 3,5 роки. У Івано-Франківську робить деталі до лавки, яка символізуватиме асамблею кільця ковальських міст. Дуже люблю ковальство. Перед тим, як я обирав, ким хочу стати, думав над професією архітектора та коваля. Все ж таки вибрав ковальство, в якому себе почуваю природно. Це те, що я хочу робити в цьому житті. Мирослав Алексєєв на захід приїхав заради сина Олекси. Основна причина – показати сину, як кують в реальному світі, тому що він це бачив тільки по відео, а в житті не бачив, і я хотів йому це показати. Христина Патригура бере участь у конкурсі «Юний коваль міста». Дівчина навчається на біохіміка, але хоче себе сьогодні спробувати у ковальстві. Мій батько хотів стати ковалем, і мені цікаво це спробувати. Я маю виконати підвісочку в вигляді серця. Мені подобається дуже. Щось ліпити з металу – це не так, як пластилін, це щось таке цікавіше. На асамблею кільця ковальських міст до Івано-Франківська приїхали представники з Італії, Іспанії, Норвегії, Голландії, Німеччини та Австрії. Це є лавка, вона має 2 метри діаметром, буде за моєю спиною зараз, і висота 3 метри 80 сантиметрів. Досить потужна конструкція, я думаю, десь до півтони ваги буде. Разом з тими кожний, по центрі лавки 18 колон із труб, по кількості членів асоціації, 18 міст є членами асоціації. І на кожну цю колону майстри зроблять завершення. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.